4 роки назад, 22 січня 1919 року, у Києві було проголошено Акт Злуки – об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. На честь цієї події вже більше століття День Соборності України відзначається як свято об'єднання українських земель в єдину незалежну державу. На сцені Будинку культури Визирки в цей день відзначали тих, хто працює на майбутнє свого старостату, громади та країни в цілому. Саме завдяки цим людям Одеський регіон гідно справляється з усіма викликами воєнного часу. Волонтери, представники агробізнесу, трудівники сільського господарства та агропромислового комплексу – всі вони щодня роблять вагомий внесок у підтримку Збройних сил України та наближення нашої спільної перемоги. Про важливість всім бути згуртованими в цей період випробувань у своєму привітанні казав Визирський сільський голова Валерій Стоїлакі. І наші воїни достойно несуть свої подвиги, свої такі любов до нашої України. І я хочу в такий цей момент пожелати вам всім самого найдорожчого, щоб наші хлопці всі повернулися додому, повернулися до своїх жінок, до своїх дітей, до своїх батьків, щоб вони всі були живі і здорові. Це саме головне. А всім вам чистого неба, мира, благополуччя, добра вам. Низький поклін за те, що ви всі разом з нами і нам допомагаєте. З вдячністю та глибокою повагою так урочисто пройшло державне свято День Соборності України у Визирській громаді. Саме завдяки цим працьовитим людям, з їх активною та відповідальною громадянською позицією, Україна тримається у складний час випробувань на міцність та єдність. З перших днів війни благодійний фонд імені Олексія Ставніцера долучився до цієї боротьби. Ділиться заступник голови його правління Олена Козьміна. Яке розуміння моєї команди? Що таке соборність? Соборність для України – це зараз формула єдності, руху в одному напрямку для того, щоб дійти до нашої спільної мети. Ми маємо гідність нести ім'я Олексія Ставніцера, хто заснував цей фонд. Тому подяка всім, хто працює з першого дня, працює команда розвитку. Разом ми непереможні. Разом ми сильні, і я маю честь жити разом з вами, дихати разом з вами і робити те, що я можу. Дякую вам. Вокалісти, художні колективи, ансамблі від усіх будинків культури та сільських клубів взяли участь в урочистому заході до Дня Соборності України. Галузь культури Визирської громади є взірцем справжньої єдності, вважає начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради Катерина Кушнір. День Соборності – таке символічне свято для всієї України. Я вважаю, що те, що ми його зробили загальногромадським, що на захід приїжджає вся громада. Це також є певним символом єднання, символом об'єднання, бо ми об'єднана територіальна громада. І мета лише одна, не дивлячись ні на що, ми працюємо, ми віримо в перемогу, ми працюємо задля перемоги. День Соборності – це символ нашої державності, про яку завжди мріяв український народ. Всі спільно, кожен на своєму місці, ми наближаємо перемогу щодня, впевнений староста Любопільського старостинського округу Олександр Рембач. Сьогодні не всі, мабуть, були на цій сцені, тому що нас дуже багато займалося волонтерськими справами, багато жителів приділяли увагу. Ми і плели сітки, ми і готували обіди, ми і допомагали якимись матеріальними ресурсами і територіальній обороні, і Збройним силам України. Я враховую, що це була существенна така допомога. Я дуже вдячний тим людям, які і на цій сцені були, і не на цій сцені були, які приймали участь безпосередньо в цих заходах. Найголовніший ресурс у розвитку кожної держави – це енергія його громадян. Саме такі люди своєї справи та талановита молодь сконцентровані у Визирській громаді. Як відзначали нагороджені, така увага до їхньої справи – це аванс на подальшу сумлінну працю задля перемоги та збереження суверенітету нашої держави. Слава!